А для булку доезду. Катался, купил. Катался в сене? Тока купил. Я же бы знаю, что там тока. Сиду. Чужик за Карпатті говорить. Може будемо тут жувати, не хочу. О, йдемо що для охранника гроші дамо за паркінг. Треба, йому треба заплатити грошима. Підеш зі мною? Бо він зараз скаже, а що тобі? В машині граєтесь, а гроші не заплатили за паркінг. Підемо? Хай без грошей буде. Йдемо спитаємо, чи можна так. Йдемо спитаємо. Йдемо. Ідемо спитаємо, чи можна без грошей, правда? Покажемо.